Святе богослужіння минулої суботи було особливим, адже воно присвячене Святому Миколаєві. Христос із неба благословить вам і причистить свою матері, силою чесною, чудовищем Христа застеплений, чесних небесних сил безполотний. Єже Василий, Отця нашої на злоту сторки, єпископа Константинограда, Святого Миколая, Мирликійського чудотворця, і вже не спам'ять. В цей день дітлахи не тільки молились до чудотворця, а й долучились в віршах та піснях до його прославлення. Зараз ми будемо чекати нашого Святого Миколая. Але перед тим наші дітки підготовили привітання до Святого Миколая, щоб подякувати Святому Миколаєві. Святий Отче Миколаю, молитву мою прийми, щедрі дар для України. Ти нас небес прийшли. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Для усіх, усіх дітей, а я бачу двоті ласка, для нас як сплажне каст, бо приходить він тоді, коли темно на землі. По традиції до храму завітав святий Миколай та роздав дітлахам солодкі подарунки. Я рада, що Миколай до нас завітав і дав подарунки. Дякую, Миколай. Дуже дякую, Миколаю, за такі подарунки. Таке свято учні недільної школи готують по традиції щороку. Ми так готуємося, щоб і для них було розуміння, що ми святкуємо, чому ми святкуємо, хто такий святий Миколай, а щоб і так залучати і батьків, щоб батьки через ті маленькі віршики, через ту сценку, яку ми формуємо разом із батьками, щоб і вони долучалися і розуміли, і могли потім пояснювати більше своїм дітям. Подарунки підготувати святому Миколаєві допомогли жертводавці храму. Цього року їх двоє, розповів отець Василь Копин. А подарунків було чимало, тому кожен маленький вірник отримав свій.